Великий потоп в Японії. Понад 100 людей загинули і півсотні зникли безвісти через повені та суви ґрунту. Рівень води зріс настільки стрімко, що люди не встигали вибігати з будинків. Найбільше жертв у префектурі Хіросіма. Японський уряд визнав, такої потужної повені країна досі не знала. Багато людей зникли безвісти. Численні загони рятувальників, 73 тисячі фахівців намагаються їх знайти та допомогти місцевому населенню дістатися безпечних районів. Зливи тривають п'ятий день поспіль. Влада наказала 6 мільйонам мешканців негайно евакуюватися. Відразу кілька районів визнані небезпечними.